Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Колесо історії», де ми вивчаємо історію для того, щоб робити з неї висновки. У нас аж ніяк не лекції, ми самі намагаємось зрозуміти, що відбувалось тоді, для того, щоб зрозуміти, що відбувається сьогодні. Тому що вивчати історію – це означає вивчати самих за себе в першу чергу. І ми сьогодні продовжуємо. Це вже буде третя, я так думаю, остання серія про польську шляхту – гонорову і золоту, котра і рятувала Жеч Посполиту, але врешті-решт і довела її до руйнації. І сьогодні ми зробимо надзвичайно важливий акцент, я про це не говорив минулих випусків, але сьогодні ми поговоримо не лише про польську шляхту, але й про українську шляхту. А вона була. Ну, хоча треба сказати, що українські шляхтичі, українськими шляхтичами себе не називали, вони називали себе руськими шляхтичами. Ну, нагадаю, ті, хто називають себе нинішніми, руськими, вони просто вкрали у нас назву. Тоді вони називались московитами, і ні до України, ні до давньої Росії вони, ну, звісно, мали, але дуже таке опосередковане відношення. Але от що важливо зараз зрозуміти, коли ми говоримо «польська шляхта», от ми маємо на увазі, в першу чергу, поляків, і багато в чому правильно маємо на увазі, але давайте не забувати, що мова йде про Річ Посполиту. Річ Посполита – це об'єднана Польща і Велике князівство Литовське, Жемайцьке і Руське. Тоді руськими, русинами називали українців. Власне, в Австрійській імперії русинами українців називали аж до, власне, кінця Австрійської імперії. До речі, я вже, от коли зараз говорив, пригадав слова польського поета, я не пам'ятаю якого, можливо, це Юліуш Словацький, але, вибачте, от просто зараз прийшло, щоб зрозуміти, що польська історія, вона не може бути монополізована самими лише поляками, тому що українці – це теж, це наша спільна історія. В усякому разі, за часів існування, коли українські землі входили до Великого князівства Литовського і потім Речі Посполитої. Так от, можливо, це не Юліуш Словацький, але щоб от розуміти, як вони самі тоді говорили, що він там звертається, щось там, «Господи Боже, до Тебе наша молитва, Ти єдиний, як єдині Польща, Русь і Литва». І от це бачення нам потрібно зрозуміти, що коли ми говоримо про українську шляхту, що да, вона частина тієї Речі Посполитої, але це саме українська шляхта, і не треба плутати її із польською шляхтою. І в чому різниця була? І, власне, що почало руйнівні тут тенденції в Речі Посполитої, так це якраз от те, що польська шляхта не хотіла визнавати рівною собі українську шляхту. А як ми ще знаємо, українська шляхта називалась? Козаки. Хоча козаки, вони теж різні. Давай, ну, не будемо зараз про це заглиблюватись. Давайте зупинимось на тому, що вся українська шляхта, вона була безумовно козацькою. Хоча, ну от дивіться, якщо ми говоримо про литовську шляхту, це, тобто, білоруську. Не треба, давайте, я вже багато разів про це говорив, але щоб, можливо, хтось не дивився, хтось не дуже добре зрозумів, що тоді ті литовці, литвини, котрі входили у складі Великого князівства Литовського до Речі Посполитої, це нинішні білоруси. А тих литовців, котрі нинішні литовці, це жемайти або жмуть. А українці нинішні – це русичі, русини, руські тих часів. Ну, я думаю, запам'ятати це не так важко. Так от, що таке про польську, конкретно польську гонорову золоту шляхту, ми говорили минулих разів. А тепер давайте зрозуміємо одну річ, що шляхта, вона ж
існує і живе, і робить те, що вона робила, не лише на території от етнічно-польських земель. Оскільки, до речі, Посполитою входили і українські землі, зараз говоримо про українські землі, то, безумовно, на них існувала і своя шляхта. Ну, як от литовська шляхта – це знамениті Радзивіли або Сапеги. Радзивіли протягом століть хотіли стати великими князями литовського, литовськими так і не вдалося, про них я ще буду сьогодні згадувати. Знамениті українські роди – це рід князів Острозьких, це, безумовно, українська шляхта. Це Киселі, це Вишневецькі, про Ярему Вишневецького ми теж будемо говорити. Але це великі, потужні, магнатські роди, котрі рулили, в тому числі, один із них був королем Речі Посполитої. Згадайте, з якого роду, це я наприкінці скажу. Але, тим не менш, не така от, не магнатська. Тому що магнати, вони по великому, ну це дуже умовно, але олігархи тих часів. Українські ради, наприклад, Ружинські. З роду Ружинських гетьманами були, ну, так, чоловік, так, п'ять. Я обов'язково зроблю окрему передачу, певно, що про Ружинських, і, зокрема, про знаменитого Чорного Богдана Ружинського, про його рейд навколо Чорного моря, котрий потім ніхто не повторив. Щоправда, під час цього рейду він загинув. І, до речі, Ружинський і Хмельницький – це, власне, одна родина, тому що той же Чорний Богдан, він, мені здається, Богдану чи то дядько, чи то двоюродний дядько. І щось мені підказує, що, можливо, Богдана Зиновія Хмельницького назвали Богдана на честь того загиблого знаменитого Чорного Богдана Ружинського. Ну, тут хто його знає, це, ну, моя версія. Чому б і ні? Я до того, що не хотіла визнавати польська шляхта рівною собою, ну, з якими-небудь мегародовитими, ті ж Острозькі були Рюриковичами були Острозькі, а, до речі, Вишневецькі були, спочатку вважали, що вони Гедеміновичі, а потім з'явились от уже більш сучасні дослідження, що вони і Гедеміновичі, і Рюриковичі. Ну, то таке, не будемо в це заглиблятись. Але зараз ми поговоримо про те, що в Україні з народженням козацтва, ну, козацтво – це ж не лише воювати. Козаки були, як ми б сказали сьогодні, ефективними менеджерами, бізнесменами, котрі контролювали оці території. Території доволі небезпечні, тому що набіги татарів, тому що дуже часто війни, і в тому числі війни з московитами. Але ці території давали неабиякий зиск. Не буду говорити Польща, тому що часто, коли ми говоримо Річ Посполита, то ми маємо на увазі от саме Річ Посполиту, але для короткості говоримо Польща. Я не буду вдаватись до цих, тому що сьогодні ми будемо говорити саме про Річ Посполиту і українські землі, і українську шляхту в її складі. Так от, Річ Посполита на той час, на 16-17 століття, вона, наприклад, годувала усього лише зерном, наприклад, Англію і взагалі Західну Європу, не вже не говорячи про вудку. Те, що росіяни приписали собі свою водку, ну, як вони думають, це абсолютно геть неправда, тому що за першість, хто, де ж вперше з'явилася вудка, сперечаються голландці і поляки, і в тому числі українці, але вудка перша в промислових масштабах, скоріш за все, робилась з українського зерна, але аж ніяк не за українськими технологіями. Вудку ми навряд чи українці знайшли, а от те, що вона, ну, сам рецепт, сама технологія з'явилась або в Голландії, або в Польщі, ну, так це от точно, але те, що саме Жечь Посполита була світовим лідером з виробництва вудки, і звідтіля вона прийшла уже на Московію, так це от 158% правильно. І от, коли з'являється козацтво, і козацтво набуває шляхетського статусу, ну, тому що це і майнові права, тому що це і юридичні права, але вони чомусь не забезпечуються законодавством Речі Посполитої. І єдине, коли козаки відчувають себе от шляхтою, це саме коли відкриваються козацькі реєстри, і козаків українську шляхту починають заносити в реєстри і оплачувати їм військову службу, як часто це робилося і, власне, у самій Речі Посполитої з польською шляхтою.
Але справа в тому, що оце реєстрове козацтво, воно невелике. Воно там 5, 3, 5, 6 тисяч. Під час війни набагато більше. Під час війни, наприклад, Смоленської, початок 30-х років 17-го століття, реєстри збільшились до 30 тисяч. Але як тільки Жеч Посполита перемогла у цій війні, і Смоленськ залишився у складі Жечі Посполитої, Смоленськ – це з великих нинішніх російських міст, міст останнє, котре увійшло до складу Московської держави. Пізніше, ніж Казань, Астрахань і так далі. Так от, і коли ось щойно козаків, а що, ти, що означає, що ти реєстровий козак? Ти шляхтич, ти рівня отим гоноровим польським панам. І раптом з 30 тисяч реєстр обрубається до 6 тисяч. А потім, до речі, після цього і виникло, ну дуже часто так і виникали козацькі повстання. Коли ти ось щойно, ти шляхтич, ти рівня польським панам, ти з ними б'єшся пліч-опліч, ти з ними бухаєш, ти з ними обіймаєшся, і раптом, і ви перемагаєте, і раптом ти вже не в реєстрі, і ти знову замість того, щоб бути гоноровим шляхтичем, ти бідло і схізматик. А у тебе хутір, чи хутора, чи у тебе бізнес, у тебе винокурні, у тебе млини, а твої оці от майнові права, оскільки ти бідло і схізматик, все, ти не рівня отим. І вони з тобою можуть робити все, що захочуть, і робили все, що хотіли. Я вам нагадую, минулого разу наводив приклади Саміїла Лаща, ну, насправді Самуїл Лащ, або знаменитого диявола Станіслава Стадніцького. Станіслав Диябел Стадницький, цей шляхтич був відомий у Польщі тим, що просто грабував, вбивав, гвалтував, ходив неодноразово під баніці, але, тим не менш, прожив отак усе своє життя, ну і якось викрутився. Ну, так само, як його і діти та онуки, дияболята стадницькі. Тим уже сікли голови, розстрілювали і все таке, і мало хто з них скінчив своє життя. Але це, якщо вони між собою, тому що і Стадницький, і Лащ, Стадницький, точніше, вони грабували своїх сусідів, таких же поляків. І з ними не, на них не могли знайти. Да, їх піддавали баніці, потім повертали, амністія, оце от усе. Вони проявляли свій героїзм на полі бою. Тут перемогли, тут їх підвищили в званні. Тут вони знову пішли, когось пограбували, відібрали маєтності, вбили, зґвалтували. Знову баніція, потім знову амністія. Ну от таке от. І так все життя. 200 з чимось раз Самуїл Лащ ходив під баніцію, якщо я не помиляюсь. Минулого разу я все це розповідав. Так це вони щодо своїх таке творили. А уявіть собі те, що вони творили до інших, зокрема до українців, до руських людей, котрих вони вважали собі нерівною. Це знаєте, як мені, я подумав, яку аналогію історичну можна навести, це як в Радянському Союзі. Да, 15 республік сестер, але Росія – це, знаєте, старша сестра, і російська мова нав'язується, а на деякі інші народи, та, власне, на усі, окрім як на росіянців, дивляться, як, знаєте, як на другий сорт, ну, не кажучи вже про яких-небудь, ну, вибачте, я вживу, то тоді це взивалося, значить, чурки підневільні. І оце усе у нинішній російській, недоросійській імперії зберігається. Так само, як про сталінську чи брежнівську конституцію, яка гарантує і політичні права, і свободу слова, і це от усе, насправді ж цього не було. От це той приклад, коли оця імперськість, уставлені до інших, вона зберігається. І навіть якщо декларується якась рівність, то це не означає, що воно було так на практиці. От так само польська шляхта ставилась до української шляхти, знаєте, зверхньо. Ну, знаєте, коли потрібно повоювати, ну, чому ж пліч-опліч не повоювати, тим більше, що якісь там блискучі перемоги під Хотином або під тим же Смоленськом ми здобуваємо саме завдяки українським шаблям. Але коли українські шаблі вже не потрібні, ну, так ми їх і з реєстру виведемо. І от якраз після... В 30-ті роки
17 століття, коли оголошується дуже жорстка ординація війська Запорізького після провалу чергового повстання, хоча чи був то провал, ну, про козацьке повстання я робив окремий випуск, я його прикріплю, можна подивитись, щоб не зациклюватись, не вдаватись в деталі. І там основною, по-перше, всі козацькі підрозділи, і навіть на Запорізьку Січ, ставляться польські командири. Але головний удар по козацьким правам, по маєтностям, по їхнім юридичним статусу, і без того дуже слабкому, це те, що реєстр обмежується, я можу помилитись, мені здається, до 6 тисяч. Коли Богдан Хмельницький укладав Білоцерківський договір, і взагалі у своїх таких програмних політичних речах, він прописував кількість козацького війська 60 тисяч. От 60 тисяч було потрібно, такої чисельності ніколи не було. Ну, я маю на увазі не загальної кількості козаки плюс селяни. Про ставлення козаків до селян я теж зараз розкажу. А саме от, ну, професійних військових, контрактників, реєстрових козаків. От Богдану Хмельницькому було достатньо 60 тисяч. Я думаю, якби у нього було насправді 60 тисяч, він би всю Європу завоював. Але було насправді от такого регулярного війська набагато менше. Про це якось окремо поговоримо. І от, після придушення чергового козацького повстання настає так зване золоте десятиліття для польської шляхти в Україні. Але золотим то, або тихе десятиліття, без війн, без козацьких повстань, ну, польська шляхта взагалі що хочете і робить, а от українська шляхта не може робити те, що захоче. І от одним тим, котре дало іскру для козацького повстання Богдана Хмельницького, це, безумовно, те, що Даніель Чаплинський, підстароста Чигиринський, напав на його хутір під час відсутності самого Богдана, забрав його громадянську дружину, розорив хутір, вбив чи забив до смерті. Ми цього точно не знаємо, його сина Остапа, в усякому разі Остап після цієї події. Можливо, він загинув якимось іншим чином, там, хвороба чи ще щось, але його ім'я перестає згадуватись у джерелах от саме після цієї події. Схиляємось до того, що, скоріш за все, Даніел Чаплинський був причетний до його смерті. І от, але це ж не єдиний такий приклад. Тому що українська шляхта, я не побоюсь цього слова, українська козацька буржуазія, котра вміла не лише воювати, а вміла господарювати. І їй потрібно було захищати свої майнові права і юридичні права. А цього вона не могла добитись, тому що Хмельницький, він же ж пішов юридичним спочатку шляхом, він там скарги, суди, був у Сеймі, в Сеймі його обсміяли, виплатили якусь смішну, знаєте, таку глузливу компенсацію, мені здається, 200 злотих, можу помиляти, це неважливо. От, а справа в тому, що юридичним законним шляхом він свої, так це Хмельницький, він свої права не зміг відстояти, як не змогли відстояти сотні таких же хмельницьких, про котрих ми або згадується, або ми навіть і не знаємо. І ось весь цей тиск же ж був не в тому, що, от як ми знаємо, поляки жорстоко пригноблювали українське населення. Польська шляхта, до речі, як і українська, пригноблювала не лише українське населення. Вони так само пригноблювали і польське населення. І хоча під час війни Хмельницького там і поляки повставали, але це такого, знаєте, масштабу не було, і я зараз розповім чому. От, і, до речі, польська шляхта навіть своїх селян вони не вважали поляками. І зараз я вживу знамените слово, вони вважали себе сарматами. Це от така шляхетська, навіть не польська, а саме от шляхетська ідеологія про те, що ми, гонорові польські шляхтичі, походимо не від кого-небудь, не від якого-небудь бідла, а від гордих сарматів, котрі ураганили отут цими територіями, і ми їхні нащадки. Саме тому польські шляхти, ті ж гусари, любили начіпляти на себе не лише знамениті крила свої, а ще й обмотуватись леопардовими, левами, там, вовчими, медвежами і будь-якими шкірами, ну, тому що це надавало їм такого, знаєте, трошки варварства. Ну, це панянкам, брутальності, панянкам це подобається. От, але це ще й була ідеологія, тому що себе вони вважали окремим народом,
нащадками сарматів, на відміну від яких-небудь холопів і бідла, які насправді такі ж етнічні поляки, як і який-небудь гоноровий польський шляхтич, але гоноровий польський шляхтич не вважав їх собі рівним, тому що вони холопи і бідло. А ми – гонорові нащадки сарматів. Ми красиві в леопардових шкурах. Отак от. От. І так само їхнє було ставлення і до української шляхти. І тому війна Богдана Хмельницького – це однозначно українська революція. І сучасні українські історики вже використовують цю термінологію, тому що ми, як за українських часів, за радянських часів в школі вчили про те, що національна визвольна боротьба Богдана Хмельницького, да, вона була і такою, але тоді не йшлося про… Це одна з перших, насправді, буржуазних революцій в Європі. До того так само воювали з іспанцями і здобули свою державу голландці, котрі вважаються першими буржуазними революціонерами в Європі, тому що вони, в тому числі, за свою незалежність економічну і юридичну, котра пригнічувалась іспанцями, бились і відстояли, і перемогли, і Голландія стала тією Голландією, якою вона увійшла в історію. От така сама історія повторювалася з українською державою, де в першу чергу оці козаки, котрі бились за свої майнові права, власне, економічне питання, от воно дуже сильне, воно взагалі не згадувалось в радянській ідеології, і лише зараз воно починає підніматись. Українська шляхта зробила цю війну. От саме тому козаки, знаєте, доволі зневажливо ставились до селян, до таких же українців, як і вони, але тому що ці козаки, а ці селяни, сердюцькі полки, то, знаєте, було таке, що і козаки використовували їх для якихось-небудь відволікаючих маневрів і усе таке, ну, тому щоб… Вони теж не вважали селян собі рівною. Про це дуже добре пише і розповідає українська історикиня Наталія Яковенка. Почитайте, будь ласка. От, тому, от саме війна Богдана Хмельницького, польська шляхта, до речі, і за легендою, ну і, скоріш за все, по суті, що король та Владислав IV, він все це прекрасно розумів. І він розумів, що потрібно об'єднувати, консолідувати польську шляхту і українську. Але оскільки минулих разів ми вже говорили, що король не був самостійною політичною фігурою, його контролював Сейм після Генрикових артикулів, особливо про них розповідав минулого разу. Його контролював Сейм. До нього було представлені 15 польських сенаторів, обраних із шляхти, лише для того, щоб контролювати дії короля. Не дай Боже, король щось там укне. Багато хто з королів намагався, нікому не вдалося. І от це стало першою ознакою війна Богдана, революція Богдана Хмельницького. Про те, що польська шляхта не є непередбачливою, недалекоглядною, що за своїми оцими, тими, що потрібно зараз, одномоментними якимось зисками і ніщаками, вона не бачить, як оцією своєю недалекоглядною політикою вона просто обрубає економічний розвиток Речі Посполитої. Їм хотілося гульбанити, їм хотілося бути на балах, їм хотілося, вони ж самі не господарювали, на відміну від більшості козаків. Пан гуляв десь на балах у Варшаві, тут сидів єврейський орендар на його маєтностях і відсилав, слав пану електронні перекази у вигляді якихось там сум, котрі були необхідні пану для того, щоб вести розкішне життя у яких-небудь Варшаві, Кракові, Києві, Львові і так далі і тому подібне. От. Плюс до того ще й і от дуже дивно, всередині 17 століття збігаються дві знакові події. З одного боку, польська шляхта ледь не доводить Речі Посполиту до руйнації, тому що, по суті, вона програє війну Богдана Хмельницького. З цієї війни, десятки разів вже розговорив, ще сотні разів скажу, якщо буде потрібно, ми вийшли переможцями, ми побудували свою державу, але у нас було занадто мало сил, про це якось потрібно буде говорити, щоб розвинути цей успіх. Але от Річ Посполита тоді пройшла по краю, по розвалу.
Але це, і це ще не все. Тому що одразу після війни Богдана Хмельницького трапляється, або майже одразу, шведський потоп, спричинений ще й династійними. Ну, справа в тому, що тоді і Жигімонт, ще король часів Смутного часу, і його син Владислав IV, це котрий сказав Богдану Хмельницькому, коли він не зміг вирішити свої проблеми юридичним шляхом, то чи у вас немає шаблі при собі? Вирішуйте питання таким чином. Його брат Ян Казимир, усі вони були з династії Ваза. А справа в тому, що династія Ваза сиділа отут у Варшаві, а по той бік Балтійського моря, у Стокгольмі, теж сиділа династія Ваза, тільки стокгольмська, шведська. Ну, і попри те, що вони були родичами, але стокгольмська ваза дуже хотіла стояти у Варшаві, так само, як варшавська ваза дуже хотіла стояти у Стокгольмі. І через це, ну, це стало формальним приводом для знаменитого шведського потопу, котрий на початках пішов дуже вдало і захопив майже всю Польщу. І Польща, річ, вибачте, от бачите, я говорю Польща, Річ Посполита. Річ Посполита на деякий час припинила своє існування, тим більше, що Радзивіли, котрі хотіли стати великими князями литовськими, перейшли на бік окупантів. Про це, до речі, в потопі непогано розказано. І навіть частина польської шляхти перейшла на бік окупантів. Але трапилося інцидент, не змогли взяти окупанти знаменитий Ясногурський монастир, де Матка Божа Чинстохова. От, і, до речі, серед тих, хто... Насправді, там був невелика така... З числа тих, хто обложили монастир, там армія була невелика, і приблизно половину з них складали ті ж самі поляки, колаборанти. Втім, вони навідріз відмовлялись стріляти в сторону Ясногурського монастиря, тому що я буду стріляти в Матку Боску Чинстоховську, та ви що? Це ж Матка Боска, як так? От. І в результаті святиня польського народу, ікона Матері Божої Чистаховської, так і залишилась невзятою, і Ясногурський монастир вистояв. І це став ознакою для єднання польської шляхти. І от саме польська шляхта, яка щойно ледь не довела Річ Посполиту у війні Богдана Хмельницького, не бажаючи визнавати прав козацьких, щойно ледь не зруйнувала, враховуючи, безумовно, цей фактор, відбувся шведський потоп. І ось Річ Посполита, власне, перестала існувати майже. Польська шляхта об'єднується і ввалила таких люлей окупантам, що мало не видалось, і врятувало Річ Посполиту. Ян Казимир, котрий втік в Австрію і вже, певно, що і не збирався звідтіля повертатись, ну, повернувся як цілком законний король, але його вже не захотіли. До речі, очолив це Посполите рушення Стефан Чернецький. Іменем Стефана Чернецького названо безліч вулиць, топонівів, ну, чого завгодно. В Польщі він національний герой, але давайте не забувати, що це один із катів українського народу, наприклад. Так само, як Богдан Хмельницький, який для нас герой, для поляків теж не дуже. От, але це історія, вона є такою. Так от, унікальні ситуації в тому, що польська шляхта, котра була ніким не контрольована, а отут вона рятує свою державу. Кілька хвилин у нас залишається. Я не буду вже робити четверту серію. Я просто скажу, що та ж сама польська шляхта. Да, після цього поляки вирішили, все, більше ніяких вас, більше ніяких запрошених королів, отих Генріхів Валуа чи навіть Стефана Баторія у нас не буде. Ми будемо обирати короля тільки із своїх. І знаєте, хто став першим отаким польським королем? Українець. Син Яреми Вишневецького, Міхал Корибут-Вишневецький, став першим королем от після того, як польська шляхта. У нас, до речі, є фотка Міхала Корибута-Вишневецького. Він проколював 6 років, якщо я не помиляюсь. Не дуже вдалим було це його королювання, але тим не менш, от українець з українського роду Вишневецьких. Там була ще й цікава інтимна історія про те, як його батько конкурував за серце його матінки Гризельди Замойської із Владиславом Домініком Заславським. Але я про це вже розповідав, коли робив огляд на «Огнім і мечем», не буду. Ось, прекрасна пані, це
Гризельда Замойська, матінка, українська мать, ну вона то полячка по за походженням, але батько то Яреми Вишневецький, український. Тож після оцих подій польська шляхта обрала королем, як не крути, а все ж таки в паспорті він був би записаний як український. Але і на цьому ще все не все, тому що свавілля і домінація в політичному житті польської шляхти продовжується. І вже у другій половині і десь там наприкінці 18 століття, за 100 з хвостиком років після цих подій, саме польська шляхта, вже Московське царство перетворюється на те, що вони назвали Російською імперією. Вже воно засилає туди своїх емісарів. Проросійський польський король Станіслав Понятовський, коханець Катерини Другої. Щоправда, потім він стає на шлях автономії, але Росія встигає підкупити іншу польську шляхту, наприклад, Станіслава Щенсного-Потоцького, у котрого резиденція була в імені, в Умані, той самий Софіївський парк. Це проросійські колаборанти. Визникає Торговецька конфедерація, проросійська. І от це те, коли польська шляхта зав'язла у старих поняттях, за якими жила, до речі, і Російська імперія. Їм хотілося те кріпацтво. Їм хотілося бухати на балах, нехай кріпаки працюють, я не буду нічим займатися. А частина Польщі, особливо північна і західна її частина, вже перейшла на новий економічний лад. Але от те, що Росія фінансувала польську проросійську колаборантську партію, ну таке собі, польське ОПЗЖ тих часів. Те, що Росія здійснила безпосереднє вторгнення, і війська Суворова вирізали передмістя Варшави, Прагу. Про це ми детально говорили з паном Станіславом Ковтуном в нашому циклі про смутне время на Росії. Я прикріплю відео, тому на цьому детально зупинятись не буду. Але саме те, що польська шляхта, котра залишилась жити старорежимними поняттями, в тому числі економічними, котра пішла на співпрацю з Російською імперією, котра теж жила тими самими економічними поняттями, оце і плюс російське безпосереднє безумовно вторгнення, це і призвело до того, що Річ Посполита і Польща як така на 100 з лишнім років зникли з карти Європи, з світової карти, і з цього нам потрібно робити висновки. Обов'язково побачимось. Слава Україні!